У 2020 році Інститут розвитку міста та Національна туристична організація України уклали договір про співпрацю для промоції та розвитку промислового туризму. З того часу криворізькі індустріальні пейзажі стали ще більш впізнаваними, а туристична спільнота має більше можливостей для зв'язків з турагенціями. У 2021-му Криворіг отримав запрошення взяти участь у зйомках відеоролика «Індустріальний туризм» для популяризації промислової спадщини серед іноземних туристів. Знімальна група приїхала до нас восени 2021 року. Були обрані локації. Це наші промислові червоні пейзажі, відвали, Червоне озеро. Це був і кар'єр ArcelorMittal Кривий Ріг, і коксохімічне виробництво. Ну, навіть такі найцікавіші, найвражаючі об'єкти. Ну і, звичайно, за певним сценарієм проєкту. Торік у лютому відеоробота отримала узгодження в місті, але в плани втрутилася війна. І лише в березні цього року промоційне відео було представлене на міжнародній туристичній виставці та берлінському кінофестивалі «Golden City Gate». На цьому кінофестивалі були представлені відео, які Національна туристична організація знімала. І ці два відео, це індустріальний туризм і культурний туризм, зайняли призові місця. Отримали перемогу, сертифікати, берлінські ведмедики, такі як маленькі подарунки. Те, що промофільми отримали конкурсне життя – великий крок уперед, переконана Ганна Литвинчук. Ми пишаємося тим, що ми прийняли участь у такому проєкті і вважаємо, що для подальшого розвитку, не тільки розвитку туризму, урбаністичного, індустріального туризму, Кривого Рогу, але й розвитку туризму всієї України – це є дуже важливо, такі от перемоги, особливо зараз. І, звичайно, що плануємо подальшу співпрацю на національному рівні для просування туризму індустріального в подальшому майбутньому. Тим часом свіжий подих весни поновив в місті екскурсійну справу. Різнопланові мандрівки містом проводяться щотижня. Про екскурсії та заходи туристичного спрямування ви можете отримати інформацію з сторінки Кривий Ріг туристичної у Фейсбуці та Інстаграмі. Кожного четверга у нас афіша екскурсії виходить, Криворізький вікенд називається вона, і можна отримати інформацію більш детальну стосовно заходів, які є зараз у місті. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.